Нагорода, яку він ніколи не отримає. Бійця Нацгвардії Олександра Фоміна посмертно відзначили орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеню. Військовий загинув у вересні минулого року, тож медаль вручили дружині. Старший лейтенант Фомін на фронті не лише захищав країну, а й малював картини. Історію художника з передової розповіла його дружина. В той день, коли він пройшов, я не звернула на нього уваги. Так згадує Ірина першу зустріч зі своїм майбутнім чоловіком Олександром Фоміним. Вони познайомилися 24 роки тому. З часом придивилися один на одного і почали зустрічатися. Та на їхнє кохання випало випробування. Пара розлучилася на 13 років, потім були знову разом і створили сім'ю. Тепер же історія шаленого кохання Ірини та її чоловіка залишиться лише у її серці та на світлинах. Я не повірила спочатку. Поки ми його не впізнали, тобто нам не показали, я не вірила. Я думала, я приїду, я подивлюся і скажу, це не мій чоловік. Бувають же ж помилки, бувають же ж різні. Олександр Фомін пішов захищати країну у 2017-му. Став добровольцем лави Нацгвардії. Був в зонах АТО і ООС, а в 22-му році боронив рідну землю у Великій війні. На фронті старший лейтенант Фомін був сапером, розміновував Луганщину та Донеччину. Під час одного з бойових завдань у Донецькій області у вересні минулого року Олександр загинув. Я чекала його з перемогою, я чекала на все. Я знала, що може бути все, що завгодно. Я знала, що він може прийти колікою, я знала, що поранення будуть важкі. Але я не була готова тільки до одного, що він приїде ось так. Олександра немає майже рік, і щоразу від думки про нього в Ірини крається серце. Згадує, він з першого дня на фронті рахував дні, коли повернеться додому, поцілує кохану та обійме доньку. Люблячий чоловік і батько навіть на відстані завжди намагався бути поруч. Замовляв квіти через кур'єрів і нам доставляли квіти. Останні квіти ми отримали з донькою у серпні 22-го року, за декілька днів до його загибелі. За фахом Олександр Фомін був юристом, а в душі – художником. У вільні хвилини малював, виліплював патріотичні візерунки на кружках та робив поробки з глини. Сама машина – це картон. І вже тут крашений, все це люди, всі ці деталі – це церніт. Він ліпив, запікав, а потім розмальовував. А це родинний символ – маяк. Його Олександр зробив з монтажної піни, картону та глини. І з цим маяком я його зустрічала, коли він їхав постійно додому. Я вимикала, ставила на вікно і чекала його, коли він приїде. Востаннє я його включила, коли його привезли. Щодня він дивився смерті в очі, а серце дружини відчувало біду. Після привітання чоловіка з 5-ю річницею шлюбу він мені відповів і сказав: «Дякую, Люба, я і в наступному житті тебе знайду і одружусь з тобою». Олександр хотів усиновити дитину Ірини від першого шлюбу Настю, але не встиг. Біологічного батька дівчина не пам'ятає, а от такого тата, як Олександр, каже, згадувала у бажанні на всі свята. Після повноліття Настя взяла собі прізвище та по батькові загиблого Олександра. Коли дізналася, що вони саме зустрічаються, я вже тоді почала називати його татом. Все своє дитинство я мріяла про батька, і доля мені його подарувала, і потім знову забрала. За особливі заслуги у захисті держави Олександра Фоміна нагороджено орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня та присвоєно звання капітана посмертно. Я казала всім, моєму чоловіку сам президент буде давати нагороду. І йому я також казала про це. Я говорю, побачиш, президент тобі ще буде вручати, але я думала, що це буде якось урочисто, особисто, і йому будуть вішати якось на груди. Світлана Пархомук та Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».